Вітаємо учасників спільноти та глядачів каналу Gamer і пропонуємо вашій увазі четвертий дайджест новин за тиждень, що минув. Вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. Поїхали! Компанія Bohemia Interactive повідомила, що кількість співробітників, які займаються розробкою DICE, збільшено майже вдвічі. Доволі влучне рішення, адже раніше повідомлялося, що розробники не очікують вивести гру зі стадії альфа-версії до кінця 2015 року. Чимало аналітиків схилялось до думки, що при такій популярності гри, яка постійно займає перші місця в чарті продажів Steam, варто було б найняти більшу команду. Схоже, розробники прислухалися до думок геймерів та аналітиків. На сайті рейтингової організації ESRB була опублікована інформація про те, що пригодницький екшен Watch Dogs отримав рейтинг M for Mature 17+. В описі причин такого доволі суворого рейтингу згадуються кров, сцени насильства, нецензурна мова, оголені сцени та алкогольне сп'яніння. Реліз гри офіційно відбудеться 27 травня. Графічно Watch Dogs на PlayStation 4 не буде поступатись ПК, заявив креативний директор студії. Одночасно з релізом Watch Dogs 27 травня у продаж надійдуть бандли PlayStation 3 та 4 з грою. Більше інформації, такої як скріншоти, трейлер та відеогеймплею, ви можете знайти у нашій спільноті. Засновник студії Respawn Entertainment в інтерв'ю GameSpot розповів, що для гри Titanfall будуть виходити як безкоштовні, так і платні доповнення. Також компанія Electronic Arts офіційно оголосила про вихід сезонного пропуску для Titanfall. Коштуватиме Season Pass $29.99. Крім того, розробники анонсували вихід ексклюзивного ПК-видання Titanfall Digital Deluxe, яке складається з гри та сезонного пропуску. Коштуватиме такий комплект всього $79.99, і на нього вже можна оформити попереднє замовлення в Origin. Анонсована фінальна частина Batman Arkham Series. Фінал ігрової серії носитиме назву Batman Arkham Knight. Вихід гри запланований у цьому році на ПК, Xbox One та PlayStation 4. Гру розроблятимуть Rocksteady. З інших особливостей можна відмітити появу Бетмобіля та головного злодія нової частини Опудала. Трилогія Mass Effect може з'явитись на Xbox One та PlayStation 4. Відповідаючи на запитання в своєму твіттері, голова BioWare Edmonton Montreal Аарон Флінн заявив, що компанія розглядає можливість випуску трилогії Mass Effect для консолей нового покоління. «Ми обговорювали цю можливість між собою. Якщо ми зуміємо розробити план і затвердити його, то поділимось з вами новою інформацією». В беті Destiny не буде жорстких обмежень. В офіційному факю розробники вказали, що гравці зможуть вільно ділитися стрімами на Xbox One та PlayStation 4. Також Bungie заявили, що голоси гравців під час бета-тесту будуть записані та деякі з них будуть використані в грі. Eidos Montreal звільнила 27 розробників гри Civ. Про це заявив представник компанії в одному з інтерв'ю та додав, що після здачі великих проєктів це звичайна справа. Нагадаю, що гейм-спільнота доволі прохолодно зустріла нового крадія від Ubisoft. Оцінки світових видань посередні, та найбільше претензій викликає сценарій, персонажі та непередана атмосфера старих ігор серії Civ. Namco Bandai підтвердили дату виходу Dark Souls 2 для ПК – 25 квітня 2014 року. Гру вже можна передзамовити у Steam, а тим часом на торрентах вже з'явились версії для консолей. Японська організація CISA оголосила, що наступна ігрова виставка Tokyo Game Show пройде з 18 по 21 вересня в Makuhari Messe. Очікується, що у 2014 році виставку відвідають 220 тисяч відвідувачів та більше 1600 компаній-розробників. Британська академія кіно та телевізійних мистецтв оголосила про рішення присудити засновникам компанії Rockstar Games Дену та Сему Хаузерам, президенту Rockstar North Леслі Бензісе та арт-директору Grand Theft Auto 5 Аарону Гарбату нагороду BAFTA Fellowship. Ця престижна щорічна премія вже більше 40 років вручається людям, які досягли визначних успіхів у телебаченні, кінематографі або ігровій індустрії.
Онлайн анонсувала сервіс CloudLift. Користувачам потрібно тільки придбати гру у магазині та передплатити послуги сервісу, після чого можна почати грати без попереднього завантаження чи інсталяції. Всі ігри будуть стрімати у 720p з підтримкою 60 кадрів в секунду.